Йо, здорово, якщо ще хтось з вас не знає, хто є виконавцем цього треку, який називається Венді Шмара Бестіарі, то Венді Шмара – це мій другий нікнейм, яким я користувався, коли брав участь у батлі. А цей трек я взагалі не розраховував, що він буде хітом, я просто записав його на батл. А потім через 2 роки чи 3 заспівав його в тіктоці, і так вийшло, що його слухає майже вся Україна. Тому чудеса трапляються кожен день, треба вірити в себе і йти їм назустріч.